Ось так, щодня зранку й до вечора зі свого села люди дістаються до найближчих населених пунктів. До початку війни через водойму проходив пішохідний міст, але на початку березня його вирішили прибрати, аби ворог не мав змоги легко перейти з берега на берег. Лінія фронту проходить зовсім недалеко звідси. Це була команда військової адміністрації міста, тому міст було прибрано і за ініціативою міського голови було зроблено переправу, яка дозволяє переправляти людей з одного боку річки на інший. Кожного дня човном користуються до сотні людей. Хтось їздить на роботу, хтось за продуктами. Переправляємо хліб, переправляємо молочні продукти, ну все, що необхідно для людей. Ну, медикаменти навіть переправляємо в аптеки, які там знаходяться. А з транспортом переправляємо. Ну, питали про мопеди, про мотоцикли, ну це ми не робимо, бо це дуже небезпечно. Переправляли також комбікорма для худоби. Якби не переправа, кажуть місцеві, їм доводилося б якось їхати близько 50 кілометрів в обхід. Ну, в об'їзд це дуже далеко і неудобно. Неудобно це, во-первых. Во-вторых, не у кожного є машини, щоб туди переїхати, а переїжджати це дуже дорого. Якщо навіть з сумками або оттуда з сумками, це от з дітьми, ну, це взагалі це ужас. Дістатися з берега на берег для селян послуга безкоштовна, а керують човнами волонтери. Сергій до транспортування людей долучився у перший же день роботи переправи. Було дуже холодно. Ми в бурках, в трьох штанах, в термобельє. Очень холодно, блін. Палили костри, грілись як-то. Ну, людям потрібно було допомагати. Ми допомагали людям. Спочатку приїжджали люди, в основному біженці, які переїжджали. Дуже було багато людей. Зі всіми пожитками зі своїми їхали. З животними. Сумок було дуже багато. Дітей, коляски. Волонтери наголошують, переправа працюватиме до перших заморозків. Як селяни діставатимуться іншого берега, коли водойма замерзне, поки що невідомо. Ольга Куріленко, Світлана Прокопчук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».